Жовтнева революція, слух народу. Чому відправили у відставку спікера? Чи не відберуть ще й мандат? Та чи піде Разумков у президенти? Острови прихованих скарбів. Що спільного між середньовічними піратами та сучасними бізнесменами і політиками? Які таємниці вони приховують на світових курортах та вулицях Лондона? І що таке офшори? Банки преси не бояться? За що напали на журналістів у державному банку? У чому їх спершу звинуватили, а потім просили пробачення? Та яке покарання тепер загрожує нападникам? 14 тисяч футбольних полів, на яких стоять 500 пірамід Хеопса. Чому в Україні щороку збільшуються сміттєві піраміди, а переробних заводів не будують? Та хто заробляє на відходах? Найдорожчі 6 годин у світі. Як через одну помилку програмістів стався найбільший збій соцмереж на планеті. А Цукерберг щосекунди втрачав по 7,5 мільйонів гривень. І скільки особистих даних українців встигли вкрасти хакери? Неділя, 20-та, час для подробиць тижня, як завжди, з Олексієм Ліхманом. Починаємо випуск із політичного розлучення року. Дмитро Разумков більше не спікер і не член команди. Тепер він рядовий позафракційний депутат. Із великими політичними амбіціями, але і з ризиком втратити мандат. Взагалі спікеріада тривала цілий тиждень, і весь цей час парламент був фактично заблокований. Бо спершу Разумкова усунули від ведення засідань, потім звільнили, а вже у п'ятницю в порожнє спікерське крісло посадили Руслана Стефанчука. Опозиційні фракції кадровими іграми «Слуг» обурені, мовляв, це все ознаки узурпації парламенту. При цьому «Батьківщина» таки докинула голосів за відставку. Як усе відбувалося? Що передувало розлученню? І чому з президентської команди пішов той, хто першим вів її у парламент? Про все це далі. На українській політичній шахівниці спікер рідко досиджували всю каденцію. Це вдалося лише Володимиру Литвину та Олександру Морозу, причому двічі. Дмитро Разумков очолював Раду доволі довго – 770 днів, але став єдиним за останні 20 років, кого скинули з посади свої ж. Про те, що політичний годинник відбиває останні дні, було відомо ще за кілька тижнів. Спершу про це говорили на рівні кулуарних чуток, та поворотним моментом став Трускавець. Якщо ми боремося з олігархами, підпишіть закон, все дуже просто. Якщо не підписуєте, шукайте іншу команду. Як так сталося, що з крісла другої людини в державі Дмитро Разумков вилетів всього лише за один тиждень і навіть може втратити мандат? Чи є в нього шанс повернутися на політичний Олімп? Ми проаналізуємо його останні дні при владі, шлях у велику політику і причини, які призвели до політичного розлучення року. Понеділок. До відставки Разумкова 4 дні. Спікер робить останню спробу втриматися на посаді. Була запропонована зустріч фракції «Слуга народу». Я отримав офіційний лист про відмову. А вже наступного дня, у вівторок, «Слуги» разом із депутатами «Довіри» та «За майбутнє» йдуть ва-банк. Спікера усувають від ведення засідань на 2 дні. Офіційна причина – порушення Разумковим регламенту. Було не дотримано вимог частини 4 статті 73 регламенту Верховної Ради України у зв'язку з його відмовою ставити на голосування Погоджувальної ради пропозиції по розкладу пленарних засідань. Хоча опозиція якраз завжди хвалила Разумкова за повагу до регламенту. Відсторонення перше Разумкова на 2 дні, воно теж було незаконне, бо на засіданні Разумков не здійснив ніяких порушень. Зрозуміло, що це було прелюдією до головного акту. Разумкова виключають із партійних чатів і призначають день його звільнення, попри незгоду опозиції. Запустити лічильник, щоб в четвер вже голосувати це питання. Попытка создать абсолютно ручной парламент, сделав его филиалом офиса президента. І ми, естественно, не підтримуємо це рішення, ми голосували проти. До четверга радою по черзі керують Руслан Стефанчук та Данило Гетманцев. Це, безперечно, не найбільш приємна пропозиція в моєму житті, але я розумію, що хтось повинен це зробити, тому я готовий. Партія сказала «надо», комсомол відповів «єсть». Але фактично робота під куполом на паузі. Опозиція обурюється, мовляв, через спікеріаду депутати закинули важливі питання. Ви всі прекрасно чули таку гучну заяву
екс-керівника НАК «Нафтогазу» про те, що собівартість українського газу – 1 гривня. А продають по 8 гривень. Я не розумію, чого парламент мовчить. Це, на жаль, ми втрачаємо цілий парламентський тиждень. А я нагадаю, що у нас великий виклик і гроші для підприємців, і гроші для субсидій, і питання коронавірусу. Але в монобільшості план на тиждень інший – відставка спікера. І вже у четвер з холодної регламентної війни вона переходить у гарячу фазу. Разумкову згадують усе. Будучи спікером, неодноразово, коли чули, коли колеги от цієї фракції ображали президента, депутатів, ви мали реагувати, ви не зробили жодного зауваження, не припинили ці порушення. Чому одні комітети отримували висновки швидше, і їх закони завжди потрапляли в порядок денний, а інші комітети були відкинуті буквально на маргінес? Чому ви не підтримували санкції на Раді національної безпеки та оборони? А ще дорікнули політичним досвідом. Мовляв, у монобільшості нові обличчя, а Разумков має солідний бекграунд. Значить, його амбіції вищі за командні. Справді, Дмитро Олександрович у політиці людина не нова. Починав із молодих регіоналів. Далі працював на різних невисоких посадах у Кабміні, був радником губернатора Кіровоградщини і директором фірми з політичних консультацій. Його пов'язували з екс-віце-прем'єром Сергієм Тігіпком, якого буцімто добре знав покійний батько Олександр Разумков, який у середині 90-х працював помічником Леоніда Кучми та заступником секретаря РНБО. Разумков молодший на серйозну політичну сцену вийшов у 2019-му. Ми з цими людьми будемо будувати Україну, сильну, потужну, свободну Україну. Дмитро Разумков. Трішечки красивше за мене. Питання внутрішньої політики. Вибудовувати внутрішню політику Разумков почав у штабі Зеленського. Тоді його називали одним із головних ідеологів «Слуг», ньюзмейкером та однією з найбільш наближених осіб майбутнього президента. Рад знайомством. Разом із тодішнім керівником штабу Олександром Корнієнком він проводить усі з'їзди партії, представляє і навіть розважає майбутню команду. Нас тут попереджували, що сцена може витримати там не так багато людей. Але будемо сподіватися на найкраще. Але... У Раду Разумков йде як голова партії та її перший номер. І після перемоги отримує крісло спікера. Я вам дуже вдячний за підтримку. Я сподіваюся, що ми дійсно будемо парламентом, який буде працювати на інтереси держави. До 2021-го серйозних претензій до Разумкова не було. Принаймні, у публічну площину їх не виносили. Аж поки на початку року між спікером та Зе-командою не пробігла перша чорна кішка. Чому ви не підтримували санкції на Раді національної безпеки та оборони? Йдеться про закриття 3 каналів. Разумков вважав, що це прерогатива суду. Другим каменем спотикання стала деолігархізація. Цей законопроєкт він відкрито критикував. Говорив, що складати реєстр олігархів має не РНБО, а НАЗК. І навіть відправив документ до Венеційської комісії. І саме тоді крісло спікера остаточно похитнулось. Існують якісь розмови там про хтось кому пропонує 50, 70, 100 тисяч за голос за деякі відставки. Політичні аналітики відкрито заявляли, спікер грається з вогнем, бо президент попереджав, блокувати деолігархізацію не дозволить нікому. Для тих, хто спробує розгойдати, переконати, переламати або домовитись з депутатами, у мене буде одне запитання. І це запитання щодо статусів олігархів, яке буде винесено на всеукраїнський референдум. У результаті в переддень його 38-го дня народження 284 депутати подарували Разумкову відставку. Слуги, Довіра та За майбутнє і частина Голосу. І найцікавіше – Батьківщина. Фракція, яка підтримувала Разумкова, зрештою сказала «так» його звільненню. Дмитро Олександрович, до зустрічі в новому парламенті. Після кульмінації – останній акт – призначення нового спікера. Хоча дійових осіб, тобто претендентів на крісло, аж п'ятеро – Гео Лерос, Железняк, Зінкевич, Гончаренко і Стефанчук – інтриги немає жодної.
Наступного тижня мають визначитися із віце-спікером. І тут теж інтриг мало. Хоча й два претенденти на посаду. Голова партії «Слуги народу» Олександр Корнієнко та депутатка від «Євросолідарності» Софія Федина. Сам Разумков став позафракційним депутатом. Слуги попередили, що його можуть ще й позбавити мандата. Та за нього він обіцяє боротися. І відверто заявляє, з великої політики йти не збирається. Раніше всі що казали? Казали, що з голови Верховної Ради ніхто не ставав президентом. Ну, цей запобіжник ми сьогодні прибрали. Ольга Жудецька, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко та Олексій Шматов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Ну що ж, чи запрацює закон про деолігархізацію наповну? Питання поки що відкрите, але вже можна констатувати, що першою його жертвою став Дмитро Разумков. Далі обговоримо політичний тиждень і події під куполом із нашими гостями. Це Олександр Корнієнко, голова партії «Слуга народу», та Ярослав Желізняк, голова фракції «Голос». Вітаю вас, дякую, що завітали. Пане Олександре, я хотів вас, представляючи, сказати, що ви, можливий, у нас перший віце-спікер. Як ви думаєте, чи вдасться вам сісти в це крісло? Давайте, як то кажуть, зала визначиться за тиждень. Але домовленості вже є? Про Стефанчука знали всі за місяць, напевно. Від нашої партії більше кандидатур немає, тому можна якби тут так, вибудовувати таку. Скажіть, будь ласка, у «Слуг народу», ось ця епопея розлучення із Разумковим, вона вже закінчилася чи ні? Крапка поставлена? Чи вам ще мало і ви будете його все ж таки лишати мандату? Ну, у нас голова політради нашої партії Давид Арахамія, він же ж голова фракції, так в такому ключі висловився, що вибачте, зараз... Вибачте, але ви цілий голова партії. Да, ну, ми з ним разом є керуємо. Визначився так, що треба подивитися на подальшу діяльність Дмитра Олександровича в Верховній Раді, якщо вона буде відповідати програмі партії, з якою він йшов, яку він очолював, програмі президента, за якого він так гаряче виступав, як ми тепер всі бачимо, і з інформаційних матеріалів, то, звичайно, я думаю, що з'їзд партії не буде ніяких питань мати до такого висуванця. Да? Тому що фактично зараз ми в стосунках, що є висуванець від партії Дмитро Разумков, який зараз є позафракційним депутатом. Але ці рішення всі приймає з'їзд партії. Давайте про методи виконання цих рішень. Чому ви вдалися все ж таки до бліцкригу, а не пішли за правилами, за регламентом? Чи не здається вам, що ось цей весь тиждень «Слуга народу» трохи балансували і підходили до парламентської кризи? Ну, як по результату бачимо, ніякої кризи не трапилось. А щодо регламенту і там якихось дрібниць щодо двох днів на звітування, насправді Рахункова палата встигла надати свій висновок і майже за два дні або за два дні. Дмитро Олександрович, звичайно, день в день дав цей висновок, але я не думаю, що це такі серйозні вимоги, тим більше, що за них відповідальності у регламенті немає. Це більше вимоги до спікера в цій ситуації, в цій процедурі, та до Рахункової палати. До депутатів вимоги не голосувати, якщо нема звітів, немає. Ну, вибачте, не весь парламент так одностайно говорить, що все пройшло гладко, як по маслу. Звичайно, наприклад, «Голос» звинуватив вас в узурпації влади в парламенті. Пане Железняк, в чому ви це побачили і які наслідки бачите цієї можливої узурпації? Давайте, по-перше, у нас була зміна другої посади в державі, як і посада президента, ми ж не можемо її обирати в парламенті. В парламентсько-президентській державі ще не зрозуміло, де має бути перша і друга посада. Ну, знаєте, не перша і не друга людина. Тим не менш, якщо, не дай Боже, у нас немає президента, така була вже ситуація в Україні, то виконує обов'язки якраз голова парламенту. І тому дотримання всіх процедур, мені здається, їх можна було дотриматись. Тиждень нічого б не вирішив. Було б щонайменш поваги до свого першого номеру списку і екс-голови партії пана Разумкова. Ну, як мінімум, це показало, що ми працюємо по регламенту, а не як кому захотілося. Але була задача звільнити пана Разумкова перед днем народження. «Слуги народу» разом з своїми сателітами цю задачу виконали, поплюживши регламент. Це, якщо ми коротко говоримо про те, як буде. Якщо там в деталі входити, ну, Рахункова палата надала в 9.16, якщо не помиляюсь, у середу свій звіт. Пан Разумков 9.08 у четвер. Ну, от якось, або «Слуги народу» придумали машину часу, або ну, воно якось не виходить на два дні. Але, тим не менше, рішення прийнято. В даному випадку, на жаль, можемо констатувати, що остання інституція, яка була незалежна, яка могла сказати президенту «ні», а пан Разумков це достатньо часто робив, вона втратила свою, частково свою суб'єктність. Подивимося, як воно буде працювати, але, знаєте, ми, як парламент, втратили тиждень, щоб боротися з коронавірусом, з
питання тарифів і таке інше. З якими потрібно боротися. Але ви критикуючи, ви ж враховуєте тих депутатів, які з вашої фракції додали голосів за відставку Разумкова, точно так же здивувавши всіх, як і представники БЮТу. Ну, політичне тушкування у нас не перший раз. На жаль, 6 людей, справді, які не представляють нашу партію, але досі, на жаль, є членами фракції. Устінова, Стефанишина, Шараскін, Клименка, Цабаль і, на жаль, Розчишин віддали в останню мить свої голоси «за». Ну, я б давно говорив про те, що вони співпрацюють з Офісом Президента. Можливо, «Слуга народу», якраз у них 244, от 6 людей додадуть, і буде вже 250. Красива цифра, щоб далі продовжувати узурпацію. Пане Олександре, передам вам цитату ще одного лідера «Голосу» Кіри Рудик. Вона говорить про те, що головними завданнями нового голови парламенту стане сприяння провладним ініціативам і ввімкнення такого собі принтера у Верховній Раді для ухвалення вигідних владі законів. Зрозуміло, що ви будете заперечувати це, і я сподіваюся, що цього не буде. Але, от дивлячись на приклади останніх тижнів, як ви працюєте із регламентом, м'яко говорячи, яка доля чекає на розгляд законопроекту 5600, глядачам швидко нагадаю, це законопроект про збільшення податків. Там 14 чи скільки там тисяч поправок? 11 тисяч, але він вже погоджена і зібрані підписи, і запущена так звана спеціальна процедура. Кожна фракція зможе 5 правок відхилених підняти, і відповідно це в залі буде голосуватися, тобто він швидко пройде. А то, ну, податки там не підвищуються, там якби інша трохи модель. Ну, тобто турборежим все ж таки буде? Це не турборежим, це просто 11 тисяч правок, це до кінця роботи цієї ради в принципі. Пане Железняк, коротко, ваша думка. От коли, на 2 роки. Коли говорять, що зміна спікера – це внутрішнє питання, ні. Воно буде впливати на кожного з нас. По цьому закону він був в дуже поганому стані в першому читанні. І завдяки позиції голови парламенту нам дали час його допрацювати. Я не вносив тисячі правок. Мої 200 правок майже всі враховані, але багато речей, які впливають. Що потрібно парламенту робити? Да. Вмикати турборежим, граючись із регламентом? Чи розглядати коли і заблокувати такий парламент текст, фактично до просто нормально підготувати тексти. Це була відповідальність Кабінету міністрів до першого читання. До нормальних законів дуже часто немає зауважень, або вони проходять швидше. Я багато разів представляв закони, в яких є 1500 правок, 2000 правок. Вони проходили за 5 хвилин. Просто колеги з партії «Голос», більшість законів, які в режимі принтера були, вони підтримували. Я хотів вас ще запитати про долю регламенту. Ви останнім часом дуже вільно з ним працюєте. Ну, так, це так м'яко говорячи. У вас не з'явилося ідеї його переписати? Ми будемо реформувати регламент Верховної Ради, ми про це заявили публічно. Він зараз, у нас регламент 2010 року, 12 років пройшло, 3 склади Ради, багато змінилося, життя навколо змінилося. Треба деякі застарілі процедури звідти просто забрати. Наостанок обговоримо ще один скандал, який затьмарив всі скандали, напевно, тижня. Навіть голосування за нового спікера у п'ятницю, на мою думку, пройшло майже непомітно. Бо того дня повідомили про смерть народного депутата Антона Полякова. Все сталося вночі, Полякову стало зле у таксі, непритомного, його знайшли. Поліцейські і викликали лікарів. Однак врятувати чоловіка не вдалося. Попередні результати розтину показали, що Антон Поляков помер через серцеву недостатність. Однак розглядають ще одну версію – можливе отруєння. Полякову виповнилося лише 33. Він був депутатом групи «За майбутнє», але пройшов у Раду зі слугами. І його колишня колега по фракції, голова комітету соціальної політики Галина Третьякова шокувала всіх. У партійному чаті вона відреагувала фразою «мінус один ворог», що було далі без коментарів. Я хотів би попросити вас, шановна фракція «Слуги народу», зробити висновок зі слів пані Третьякової. Вона всім відома відношенням до дітей, до людей, до країни. Я вважаю, що це неприпустимо. Яким би політичним опонентом чи людиною не був пан Антон Поляков, померла людина, звичайна людина. Крім того, наш колега по парламенту. Галина Миколаївна, ви впевнені, що ви хочете репліку, да? У мене два зауваження. Перше зауваження, звідки Замайбах знає про те, що пишуть в чаті «Слуга народу», це раз. А по-друге, коли люди, які борються за свободу слова, яка гарантована кожній людині тут, в залі, Конституцією, і вважають, що вони можуть накидати комусь якісь платки на рота,
Пане Олександре, вибачте, що вам доведеться відповідати за цинізм пані Третьякової, але запрошувати її в студію якось немає бажання особливого. Ви відсторонили Третьякову на 5 днів від роботи у парламенті? Ми звернулися до регламентного комітету, там є певна процедура, всі керівники фракції підписали, дійсно, відсторонення від, здається, від комітету на 5 днів. І комітети 5 днів. Комітети 5 днів. Але ваша колега, має... наприклад, Людмила Буймістер, також «Слуга народу», вважає, що її потрібно лишити мандату, чи не занадто. Це взагалі, яке покарання на неї чекає, як ви вважаєте? Ну, дивіться, тут же є складова політична, є складова моральна. Да, моральна, я думаю, що багато вже коментарів було, і я коментував, що я там таку позицію не підтримую. Політично будемо розбиратися, у нас є кілька там механізмів. Позбавити мандат ми не можемо рішенням просто з'їзду, якщо вона не вийде з фракції. Да, тому це просто процедурно неможливо. Пане Ярославе, у вас якраз проблема у фракції не моральна, а більше, ну і моральна, але більше політична. Ви взагалі будете щось робити з депутатами, які, за словами лідера вашої партії, Кіри Рудик, співпрацюють з Офісом Президента, отримують плюшки до бюджету і за це голосують в розріз із вашої лінії? Частина з них були вже з ганьбою виключені з складу партії. По частині ми найближчий час приймемо рішення. Думаю, що воно буде таке ж саме. Яким воно може бути? Тільки виключення з партії? Виключення. Вони обіцяли, що вони складуть мандати, якщо забрати не можуть. Будуть виключені з партії. Але чи дотримуються вони цих обіцянок? Ні. Думаю, що мандат зараз дорожче, ніж обіцянки виборцями нашої програми. Зрозуміло. Дякую за цю розмову. Олександр Корнієнко та Ярослав Железняк відповідали на мої питання. Незадовільно таку оцінку парламенту цього тижня поставили в опозиції. Там критикують і відставку Разумкова, і імітацію роботи. Ось що про це сказав лідер опозиції Юрій Бойко. Мы были категорически против смены действующего спикера, голосовали против, я выступал с трибуны, потому что я считаю, что это были политические игры в омерзительном виде, поскольку ему даже не дали встретиться с фракцией, в стиле вот событий 1937 года, когда сначала объявляли кого-то врагом народа и потом дружно весь коллектив выступал с осуждением этого человека по команде. А самое главное, что это вносит кризис в парламентаризм, потому что идет стремление превратить парламент в филиал Офиса Президента. Там явно недостаточно социальных выплат, плюс 2 миллиарда прокуратуры, плюс миллиарда службы безопасности. И в то же время практически замораживаются выплаты матерям-одиночкам, инвалидам, чернобыльцам, собственно, всем тем, кто должен получить помощь от государства. Практически нет ни слова о поддержке промышленности. Поэтому мы дали свои замечания и будем отстаивать, чтобы бюджет повернулся лицом к людям, а не к чиновникам. Мы будем требовать, чтобы тарифы были снижены. Вот мы сейчас внесли законопроект, по которому предлагаем усреднить стоимость газа собственной добычи с импортным, сделать единую цену для бюджетников, школы, больницы, детские садики, для людей, для отопления, для промышленности, с тем, чтобы не было роста цен на товары первой необходимости, на хлеб, на сахар. И единую цену, вот, исходя из нее, рассчитать субсидии. Ви дивитесь подробиці тижня. Ось що у нас далі. Острови прихованих скарбів. Що спільного між середньовічними піратами та сучасними бізнесменами і політиками? Які таємниці вони приховують на світових курортах та вулицях Лондона? І що таке офшори? Банки преси не бояться? За що напали на журналістів у державному банку? У чому їх спершу звинуватили, а потім просили пробачення? Та яке покарання тепер загрожує нападникам? Нідерландські торги з відлунням у прикарпатських квартирах. Як через рекордні ціни на газ в Європі в Івано-Франківську зважились на комунальний експеримент? І навіщо влада хоче встановити в кожній квартирі котел? 14 тисяч футбольних полів, на яких стоять 500 пірамід Хеопса. Чому в Україні щороку збільшуються сміттєві піраміди, а переробних заводів не будують? Та хто заробляє на відходах?
Офшорний скандал тижня. Міжнародне об'єднання журналістів-розслідувачів оприлюднило архів Пандори. Це 12 мільйонів документів із компроматом на світових лідерів та знаменитостей. Президенти, королі, прем'єри та міністри – там є всі. Так, проти прем'єра Чехії Національний центр боротьби з організованою злочинністю почав розслідування, бо за даними Пандори Бабіш використовував офшорну інвесткомпанію для купівлі вілли на Лазуровому узбережжі Франції за 22 мільйони доларів. Серед фігурантів розслідування і український президент. Йдеться про активи Зеленського, зареєстровані в офшорах, та діяльність Приватбанку. В офісі генпрокурора заявили, що ці дані не стали для них несподіванкою, але їхня достовірність під питанням. На Банковій запевнили, що президент дотримується антикорупційних законів, а офшори були зареєстровані ще до президентства. До того ж, нічого протизаконного в офшорних компаніях начебто немає. Чи так це? І чому вони стали синонімом корупції тоді? Розкаже Яна Танчак. Уявімо, у вас є кілька мільйонів доларів. Але якщо покласти їх на рахунки в українські банки, то почнуться фінансові перевірки. А так не хочеться сплачувати податки, доводити звідки ці гроші, як ви їх заробили. А може краще витратити їх на будинок? Десь на Лазурному узбережжі Франції. Або в Майамі. А може краще в Лондоні? Лондон став давно раєм для іноземних товстосумів з сумнівними грошима. За приблизними оцінками, кожен десятий будинок у центрі – власність невідомого багатія, що ховається за офшорною компанією. Ось, приміром, район у середмісті, який охрестили Червоною площею. Роками ці розкішні будівлі 19 століття скуповують багатії із пострадянських країн. Звідси і назва. Схема проста – корупційні статки чи незадекларовані доходи ховають у багатомільйонній нерухомості. Усе, що для цього потрібно – заснувати компанію Україні з серйозним захистом приватної інформації. Це та ж Панама, Кайманські чи Багамські острови. Насправді фірма існуватиме лише на папері. Ані офісу, ані працівників у ній не буде. Звісно, обійдеться це не дешево. Втім, вам не потрібно буде платити податки ані на батьківщині, ані на островах. Окремо розщедритися доведеться на спеціалістів, які зроблять усе за вас і навіть від свого імені керуватимуть вашими справами. Адже так сліди незаконних доларів відслідкувати буде неможливо. Так вважали до 2016-го, аж доки не стався глобальний витік інформації, відомий як панамське досьє чи архів Пандори. Ця заплутана павутина багатства часто отримана з сумнівних джерел. Легко знаходить свій шлях до Великої Британії, адже існує ціла мережа професіоналів, які мають доступ до заморських територій та країн із таємницею юрисдикції. Вони розробляють схеми та супроводжують клієнтів на кожному кроці. І хоч формально схеми із залученням офшорів абсолютно легальні, і в операціях з купівлі-продажу придертися немає до чого. Та для політиків потрапити в офшорний скандал означає серйозно зіпсувати власну репутацію. І байдуже, користувалися острівними компаніями для відмивання брудних грошей чи для уникнення сплати податків. Звісно, це скандал. Безусловно, ти працюєш на цю країну, але ти в якійсь іншій країні прячеш імущество, активи, переводиш средства, мінімізуєш налоги, платиш їх там, а не тут. Тоді виникає питання, зачем ти і як ти на цю країну, на свою працюєш? Завдяки архіву Пандори стало відомо, що цим сумнівним інструментом не гребував навіть колишній британський прем'єр. Тоні Блер з дружиною купив офісну будівлю в Лондоні за майже 9 мільйонів доларів. І завдяки офшору зміг уникнути сплати обов'язкового податку на нерухомість, так званого гербового збору. Вони зекономили 312 тисяч фунтів податку на нерухомість, використовуючи хитру податкову схему, яку й ми неодноразово застосовували в справах наших клієнтів. Щоб не платити податку на купівлю, вони придбали не саму будівлю, а офшорну компанію, яка володіла цією будівлею. Після купівлі Блер закрив офшорну компанію, а офіс у престижному районі столиці так і залишився в його власності, без жодних додаткових оплат. І це при тому, що сам політик неодноразово публічно засуджував ухиляння від сплати податків. Втім, окрім громадського осуду, Тоні Блеру, згідно англійських законів, нічого не загрожує. За підрахунками Національного кримінального агентства, щороку через британську економіку проходить 100 мільярдів брудних грошей.
Тоні Блер не єдиний, хто засвітився в цьому скандалі. Там 35 нинішніх та колишніх світових лідерів, а також більше 330 чиновників та знаменитостей з 90 країн світу. Серед них український президент Володимир Зеленський та його російський колега Володимир Путін. Король Іорданії купив собі через компанію на Британських Віргінських островах розкішні маєтки у Каліфорнії. А прем'єр Чехії Андрій Бабіш обзавівся розкішною нерухомістю на французькій Рив'єрі. Але якщо британські закони дозволяють користуватися офшорами, то як з українськими? Кабмін ще 20 років тому затвердив перелік офшорних країн. Їх 43. Це здебільшого маленькі острівні держави. І про них українці фактично нічого не знають. Ось, наприклад, коли ви востаннє цікавилися такими країнами, як Беліз чи Ангілія, або Палау, чи островами Кука? Там працює якийсь бізнес, там працюють люди, там є якісь там підприємства. Вони платять податки. Там нормальна, абсолютно прозора система, там все добре. Але вони є бідні. Вони хочуть більше грошей заробити. І заробляють на тому, що дозволяють реєструвати в себе іноземні компанії. Порівняно з мільярдними податками, які багатії заплатили б на своїй батьківщині, острів'яни лише щороку просять оплатити обов'язковий внесок. В деяких країнах це $300. Офшори дають можливість внести цю готівку чемоданами на рахунок. Вони не ведуть бухгалтерського обліку. Вони абсолютно не обмежують будь-які операції. І таким чином відмиваються величезні суми грошей. Вони потрапляють на рахунки, потім з цих рахунків фінансується нерухомість в європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки, фінансується купівля промислових об'єктів. В Україні поняття офшор здебільшого сприймають як щось напівкримінальне. Але це не зовсім так, переконують юристи. Дуже багато випадків, коли бізнес саме створював іноземні компанії для того, щоб врегулювати відносини між акціонерами, захистити свої активи або вийти навіть на нові ринки. Та й нині попит навіть не на офшори, а на реєстрацію компаній в більш респектабельних країнах з бездоганною репутацією, довірою до суду чи податкових органів, як, наприклад, в Сінгапурі чи... Швейцарія, вона не є офшором, дуже респектабельна, але дорога. Да? Іноді розглядають Мальту, Угорщина, цікава юрисдикція. Емірати часто розглядають, тому що там податків майже немає. Навіть в низькоподаткових країнах економія в 10% часто є кругленькою сумою на мільярдах. Українські ж бізнесмени платять ПДВ, а це 20% від доходу, не набагато менші податок на прибуток чи доходи фізосіб, а ще єдиний соціальний внесок із зарплати кожного працівника – це ще плюс 22%. За інформацією МВФ, щороку острівні податкові гавані коштують урядам до 600 мільярдів доларів втрачених податків. І нині в ЄС курс на деофшоризацію. Ухиляння від сплати податків абсолютно неприпустиме. У Євросоюзі чи не найвищі у світі стандарти податкової прозорості. Та бачимо, що цього недостатньо. Активно боротися з офшорами світ почав ще 2013-го. Тоді створили проект BEPS. До нього приєдналася і Україна. Невдовзі в нашій державі має запрацювати обмін податковою інформацією з іншими країнами та так званий антиофшорний закон. Якщо українська фізична або юридична особа володіє офшорною компанією, вона зобов'язана показати, що вона нею володіє. Це в будь-якому випадку. Потім, якщо у цієї компанії річний дохід так перевищує 2 мільйони євро, то має сплачуватися податок в Україні на скоригований прибуток цієї іноземної компанії. За оцінками розслідувачів, в офшорах сховані від 5 до 32 трильйонів доларів податки, з яких не пішли на будівництво доріг, лікарень, шкіл та садочків, а також на виплати пенсій та соціальної допомоги. Яна Тимчак, Світлана Чернецька, Віталій Коваленко, В'ячеслав Фролов, Сергій Килимник. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Прокинутися скандально відомим. Цього тижня на голову Укрексімбанку Євгена Мецгера звалилася несподівана і геть небажана для нього слава. Він став разом із двома своїми підлеглими фігурантом спершу скандалу, а потім кримінальної справи. Все тому, що у відповідь на незручне питання журналістів програми «Схеми» з Радіо Свобода він навіщось наказав заламати оператора, забрати техніку і стерти в нуль відео. Однак айтішники «Схем» виявилися крутішими за айтішників банку, і епічне інтерв'ю побачили всі. Чи притягнуть Мецгера до реальної відповідальності? І як закінчуються подібні напади на журналістів? Ірина Баглай далі. Де оці, як модно казати, червоні лінії?
Это не снимай, Леня. А я тебя не трогаю. Иди сюда. Прекрати. Це професія, яка працює під постійним тиском. Питання в тому, чи здатна вона на спротив. Закрутили моего оператора. Таке бувало, але ну на війні. Зовсім на війні, коли ти розумієш, що ти у ворога. Люди при владі почувають себе спокійно, викручуючи руки. В такому віді камера. Нецензурна лексика, образи та неприхована агресія. І це в кращому випадку. Синці, забої та струс мозку – такими бувають результати журналістської роботи. Причина – незручні питання та зйомка того, що намагаються приховати. У кого з колег не було таких випадків? Напевно, лише у тих, хто ще не встиг поставити те саме незручне питання. Проте цього тижня вибухнуло там, де ніхто не чекав. Центр столиці, державний Укрексімбанк, дійові особи, голова правління банку Євген Мецгер, начальник його прес-служби Володимир Пікалов і група «Радіо Свободи», журналіст Кирило Овсяний та оператор Олександр Мазур. Про інтерв'ю було домовлено заздалегідь, але все пішло не так після того, як прозвучало незручне питання. Можете спочатку будете предоставляти свої питання і запроси, а потім будете... Згодом стане відомо, питання стосувалось кредиту у 60 мільйонів доларів, який банк надав компанії, що належить донецькому бізнесмену. Володь, виробіть його, будь ласка, що він тут ходить тут? Погрози лунають у бік журналістів схем одна за одною. Знімальна група хоче вийти з кабінету, але голова правління кличе у кабінет начальника Служби безпеки. Нагадаю, державного банку. Ігоря Тальбізова. Ігор, забери у них камеру, що там виставили. Його скрутив охранник. Вот он и вытянул. Оператори заламують руки і відбирають техніку. Журналістів тримають ще годину, поки айтішники банку виконують поставлену керівництвом задачу. Там, можна сказати, дикі люди із секирами, так? А тут начебто кабінет, банк. Банківська установа, і по суті своєї відбувається те ж саме. Відео, стерте айтішниками банку, айтішникам схем вдалося відновити. Його побачила вся країна. Зараз я дивлюся його із колишнім колегою Олегом Решетняком, і в нього наче дежавю. Два роки тому він знімав чорних лісорубів на Харківщині. Його побили просто у прямому ефірі. Тоді його відео теж намагалися знищити, але його теж вдалося відновити. І це стало доказом у суді. Таке бувало, але ну на війні. Історія колеги Дмитра Литвиненка сталася 2014-го. Донецьк ще не має чіткої лінії фронту. Українські журналісти намагаються інформувати про те, що відбувається у місті. Мені в ноги тоді ламали. З мішком на голові на допитах з тортурами Дмитро опинився, бо знімав розграблений супермаркет Донецька. В журналістах українського каналу побачили шпигунів. Ти розумієш, що тобі максимально треба швидко пройти низовий рівень. І керівники вже розуміли, що не треба. Ну не треба таке робити. Не треба там чіпати журналістів. Бити журналістів, ламати їм ноги, це тут немає вигрішної ситуації. Ба більше того, замість стерти відео, представники бандформувань самі назнімали на камеру Дмитра все, що відбувалося на підвалі. Ще давніша ретроспектива. 2006-й. Напад на журналістів СТБ Маргариту Ситник і Володимира Новосада під стінами парламенту. На чолі нападників тодішній нардеп Калашников. Зберегти відео знімальній групі не вдалося. Бо знімали на касети і знищити їх було легше, ніж цифрові носії. Але тоді журналістська спільнота згуртувалася. Знімальні групи просто блискавично зібралися назад і почалось. Нікого не цікавило ім'я журналіста, на якого напали. Цікавило те, що це журналіст. І якщо нападають на журналіста, на одного, наступними будете ви. Відео нападу чи агресії на журналіста – це безперечний доказ злочину. Бо у всіх цих історіях перше, що робили нападники – відкидали факт нападу. А коли немає відео, тоді у суді слово проти слова. І шанси майже нульові, каже адвокат програми «Схеми». Знищені докази? І суди кажуть, ні, поза розумним сумнівом не доведено, що ця особа напала. Наші суди навіть на це частково відео не реагують. І кажуть, що
Ну, можливо, він не розумів, що це перед ним з такою камерою журналіста. На це, вочевидь, розраховували і в Укрексімбанку. Наступного дня абсолютно впевнені, що відео стерте в нуль, і після звернення журналістів у поліцію банк оприлюднює заяву і в ній у всьому звинувачує знімальну групу. Мовляв, питання стосувалося банківської таємниці. Кореспондентів ніхто не затримував, мовляв, вони самі порушували журналістську етику. І апогей, банк хоче скаржитися у правоохоронні органи на свавілля журналістів. Те, що позиція цинічна, немає сумніву, але чи мав банк, бодай, якісь підстави для скарг? Жоден стандарт не зобов'язує узгоджувати питання. Мало того, будь-який журналіст має право задавати будь-які питання будь-якого рівня критичності. Журналіст має право продовжувати зйомку. Та після публікації відновленого відео та лавини критики від Банкової до депутатів у парламенті риторика змінюється кардинально. Євген Мецгер вибачається. Щоправда, лише у Фейсбуці. До журналістів на обіцяний брифінг він вийти так і не насмілився. Що далі буде з співробітниками, яким яким наказувало нападати на журналістів і видаляти Колеги, відео з карток, яка подальша доля айтішників також? Я не повноважена коментувати дані питання. У той час, як представниця прес-служби банку тікає з брифінгу, Євген Мецгер пише, що сам від себе в шоці. Мовляв, такої реакції від себе не чекав і поважає свободу слова і вільну пресу. І пише заяву про усунення з посади на час розслідування. На думку журналіста Дмитра Литвиненка, який уже сам консультує посадовців, як поводитись з журналістами, керівник Укрексімбанку заклав бомбу сам під себе. Журналіст прийшов він для себе, на свій домашній архів. Він прийшов, за ним 1,5 мільйона людей. Камеру бачите, і ну, все. Повний режим чемності. І репутаційний вибух у справі Укрексімбанку вже стався. Та чи буде реальне покарання? Безкарність, напевно, є однією з причин, чому ось люди при владі почувають себе спокійно, викручуючи руки, стираючи записи. 140 випадків порушень свободи слова зафіксовано за цей рік. Із них лише 17 – про побиття у судах. І тільки по 7 є обвинувальні вироки. Одна з цих справ – перемога і Олега Решетняка. Це дуже важливо для того, щоб у майбутньому стаття за перешкоджання журналістській діяльності стала важчою. Мені особисто не страшно, коли б'ють. Мені страшно те, що б'ють інших журналістів, які не можуть просто на це спокійно реагувати. В історію нападу Калашникова проти журналістів цей скандал став початком кінця його політичної кар'єри. Хоча кримінальну справу проти нього згодом закрили за відсутністю складу злочину. Чим скінчиться справа Мецгер проти схем? Розслідування взяла на контроль генпрокурорка. Усім трьом фігурантам справи вручені підозри. Відео долучили як доказ у справі, її розслідують за статтею 171 «Перешкоджання журналістській діяльності». І за це передбачено штраф або обмеження волі до 5 років. У МВС запевняють, затягувати нема з чим. Все є для передачі в суд. Журналістська спільнота вимагає звільнення. В офісі президента не виключають такий варіант. А сам Мецгер став фейсбук-активним. Навіть дав письмову відповідь на незручне питання схем. Та чи не вщухне все, тільки-но скандал зникне з новин. Ця ситуація, реакція, наскільки вона буде розслідувана, покаже, наскільки у нас в Україні зараз дійсно можна розраховувати на справедливість, чи все ж таки у нас тут буде кумівство, дружба. Це та справа, яка має стати показовим кейсом. Журналісти не повинні боятися займатися своєю роботою. Ірина Баглай, Володимир Дєдов, подробиці тижня, телеканал Інтер. Як взимку і не замерзнути, і при цьому не збанкрутувати через непомірні тарифи? Далі поговоримо про переваги і недоліки індивідуального опалення. Чи варто на нього переходити, розбиратимемося після реклами. На яких стоять 500 пірамід Хеопса. Чому в Україні щороку збільшуються сміттєві піраміди, а переробних заводів не будують? Та хто заробляє на відходах? Музика концтаборів. Навіщо ізраїльський колекціонер збирає скрипки колишніх в'язнів Аушвіцу та Бухенвальду? І чому вони регулярно звучать по всьому світу? Нідерландські торги з відлунням у прикарпатських квартирах. Як через рекордні ціни на газ в Європі в Івано-Франківську зважились на комунальний експеримент? І навіщо влада хоче встановити в кожній квартирі котел?
королі та Закарпаття. Яке українське вино подавали на стіл угорським правителям? Хто сьогодні вирощує на Закарпатті королівські напої? І чому їхнім технологіям міг би позаздрити сам Андріано Челентано? Це подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. У чому сила жінок і чому гендерна рівність – це не лише світова мода, а й політична доцільність? Бо успішні лише ті країни, де в органах влади не менше 40% жінок. Цього тижня відбувся Київ Глобал Саміт. У ньому взяли участь понад 900 українських та зарубіжних гостей. Говорили про посилення впливу жінок, зокрема і в питаннях миру. Не те, що ми... Інклюзивна політика, мир, безпека та майбутнє після пандемії. Обговорити всі ці теми зібралися члени Європарламенту, українські депутати, бізнесмени та найвпливовіші жінки країни. Саймон Сінек писав: лідерство – це не в наступних виборах, це о наступних поколіннях. Давайте чесно, от якщо стане вопрос спасіння міра, нам важливо буде з вами, хто це зробить. Мужчина или женщина? Уверена, что нет. Но лично я вот больше бы доверила это женщине. У Верховній Раді жінки становлять тільки 21%. Тому роботи ще багато. Минулого тижня вийшов відомий журнал «Економіст», в якому йдеться про те, що саме у тих країнах, де жінок, які ухвалюють рішення менше ніж 40%, багато проблем. Європейські гості присутні в залі особисто і віртуально. По відеозв'язку підключилися спікери з Італії, Мальти, Албанії, Австрії. Підтримали жінок і чоловіки. І от те, що жінки стали локомотивом рухання за мир, це відбувалося не сьогодні, не вчора, це вже більше 7 років. Це дуже важливо, оскільки іменно голос жінки, він найбільше слышим, коли йде вопрос о війні і мирі. Сприяти відновленню миру та ліквідації бідності. Ці задачі жінки-лідерки порушують не вперше, і певні результати вже є. Так, Київ Глобал Саміт отримав нагороду за допомогу тим, хто постраждав під час бойових дій. Для України важливо, щоб як можна більше кількість жінок участвували в прийнятті державних рішень. Я вважаю, що це дозволить збалансувати нашу політику, зробити її більш соціальною, більш мирною і більш направленою на інтереси людей. За підсумками дискусії учасники підписали декларацію про створення коаліції дій, інноваційного партнерства політиків, бізнесменів і громадських діячів. Але поки навіть перемир'я на Донбасі немає. Щодня нові обстріли. Наш воєнкор Руслан Сміщук провів цю ніч в окопах разом з українськими армійцями. Його репортаж із передової позиції біля Золотого далі. Це передова біля Золотого. За кілька кілометрів пункт пропуску на непідконтрольну територію, а на ньому і спостерігачі, і камери. Але попри це, Золоте – традиційно гарячий напрямок. З першими сутінками тут теж стріляють. Зараз на фронті є таке правило: хочеш зняти бойові дії, обстріли армійських позицій, приїжджай надвечір або вночі. Адже у цей час спостерігачі ОБСЄ вже не працюють на лінії зіткнення і розпочинаються простріли. Поки сутініє, хлопці розповідають про нову стару тактику супротивника. Коли немає дощів, а в степу дмуть сильні вітри, ворог, так би мовиться, береться за сірники. Сьогодні, коротше, горіли поля у нас тут, от перед позиціями. Всі парня запалили поля, тобто благо, що у нас вітер на ту сторону, тобто подули на сусідні позиції. А відстань до ворожих позицій така, що можна навіть перегукуватися із супротивником. Полчаса назад вони вилазили і кричали, тобто питаються, типу, контакт, але орут, що так кричать. Але до певного моменту ти не усвідомлюєш, наскільки тут близько до ворожих окопів, допоки на звук наших розмов не прилітає реактивна граната. О, РПГ. Почули, да? Успіли? Зазняли чи ні? Давай, кожен вечір таке буває. Спускайся по одному. Приходьте, приходьте, приходьте. Після такого починаємо поводитися тихіше. Запрос тишину вони просять днем, а ночі все такі діла відбувають. Ну, стріляють постійно. З настанням вечора переводимо камеру в інфрачервоний режим. Зараз на годиннику початок 8:00 і на позиціях вже повна темрява. І от що дуже цікаво, зараз тут
повна тиша. Взагалі таке дуже рідко буває. І цікаво, наскільки довго ця тиша протримається. Бо вчора і позавчора приблизно у такий самий час тут в окопах голови підняти не могли. Розстрілювали так прицільно. Бо в больницю засипали, вони хорошо попадали по больниці. В больницю, от сюди, от там от. А вже незабаром передова починає гриміти. Тиша протрималася недовго, хвилин 40, і супротивник почав обстрілювати ці позиції з кулемета. Після того, як вояки почали давати вогонь у відповідь, по них почав працювати снайпер. Це такі поодинокі простріли бійниць і різноманітних відкритих місць, тому треба бути дуже обережним. Час від часу снайперські кулі б'ють по окопах, укриттях та мішках із піском. Наша камера записала кілька таких влучань. О, це попадання було? Камера, звісно, не може передати всіх відчуттів у цей момент. Навіть досвідчені обстріляні вояки починають поводитися вкрай обережно. Ну, от щось таке тиць. О, прильот. Уже один прильот прилетів. Снайпера працюють. Снайпера працюють. Не успів із больничку вийти, вже приход був. Так минає ніч. За місцевими стандартами відносно тихо і спокійно, адже на цьому напрямку ворог застосовує і більші калібри. Давайте назад. Тут все, оце, як ви бачите, різні осколками. Приблизно в 7:30 ранку. Нас почали обстрілювати великими калібрами, 120 і більше. На фронті не минає й доби без обстрілів. По наших позиціях гатять ворожі міномети, гармати та стрілецька зброя. Тож у штабі ООС наголошують, у таких умовах воякам дозволено відстрілюватись без дозволу згори. У нас немає заборони на відкриття вогню. Кожен командир на місці приймає рішення для того, щоб зберегти особовий склад. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Володимир Івун та Олег Зубов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Війна, яку не можна забувати, і злочини, які не мають строку давності. Меморіальний центр Голокосту оприлюднив імена понад 150 нацистів, які вбивали євреїв у Бабиному Яру. Це були звичайні люди – інженери, вчителі, продавці. Всі різного віку, і після війни більшість повернулися до буденного життя. І нікого з них так і не було покарано. Бабин Яр – це трагедія, пам'ять про яку жива досі. До 80-х роковин масових розстрілів на їхньому місці відкрили новий арт-об'єкт – кришталеву стіну плачу. А цього тижня віддати шану загиблим до України приїхали президенти Ізраїлю та Німеччини, спікери парламентів з ЄС. Володимир Зеленський сказав, що Бабин Яр є спільною трагедією єврейського та українського народів, яку в радянські часи намагалися замовчати. У цьому місці нацисти розстріляли більше 100 000 людей. У цьому місці важко говорити, на тисячі років його окупувала тиша. У цьому місці важко дихати. Тисячі дітей зробили тут останній подих. В урочищі Бабин Яр, що пронизане болем і криком. Місце, яке Господь покинув назавжди, а диявол оминає стороною. Бабин Яр, Аушвіц, Тереблінка, Дахау, Бухенвальд – це назви, які символізують велику трагедію людства. Вони є свідоцтвами і нелюдської жорстокості, і мучеництва, табори смерті. Уявіть, в деяких з них існували оркестри. Це нацисти змушували в'язнів музикантів грати, коли відправляли людей у газові камери або на розстріл. Учасників цих оркестрів вже давно немає серед живих, але досі є живі свідки тих злочинів – скрипки з концтаборів. Їх збирає та реставрує Амнон Вайнштейн, майстер з Тель-Авіва. І вони всьому світу розповідають історії і грають мелодії надії на струнах душ.
Майстерня в тель-авівському підвалі пахне лаком і деревом. Усюди розвішані скрипки, розставлені віолончелі, але для господаря майстерні відомого скрипкового майстра Амнона це не інструменти, це історії, свідки і голоси великої трагедії. Амнон уже десятки років по всьому світі збирає і відновлює скрипки вцілілі у божевільному полум'ї Голокосту. Прекрасно відомо, що в Освенцимі був оркестр, і він грав, поки люди йшли дорогою до газових камер. Найперша скрипка, яка потрапила мені до рук, була звідти. Мені її приніс чоловік, який був у тому оркестрі. Вони стояли, грали і знали, куди йдуть люди. А якось його товариш-музикант побачив свою сім'ю. Він кинув скрипку і пішов із ними. Цей чоловік привіз скрипку з собою в Ізраїль. Вона, як і він, уціліла дивом. Він більше не брав її до рук, але хотів, щоб онук грав і приніс її полагодити. І коли я її розкрив, то побачив усередині попіл, бо оркестр грав поруч із крематорієм. Скрипки потрапляли до майстра обгорілі, засипані попилом, зламані і навіть з дірками від куль. Повернення їх до життя стало сенсом життя Амнона. Так народився проєкт «Скрипки надії». Він шукав і шукає їх досі від Австралії до Канади. Купує у приватних колекціях і отримує безкоштовно. Кожна скрипка – це історія і чиясь доля. Цю скрипку мені приніс син офіцера французької поліції, праведника народів світу. Він рятував євреїв під час війни. До нього потрапили двоє дітей ось із цим інструментом. Пізніше, у силу різних обставин, їх знайшли німці і вбили. І ось його син сидів тут, навпроти мене, і побачив книгу «Історії дітей, які загинули під час Голокосту». Відкрив її просто так, і на першій же випадково відкритій сторінці побачив їхнє фото. Довелося швидку викликати, ми думали, у нього буде інфаркт. Амнон ретельно відновлює інструменти, іноді на це йдуть роки, та куди ретельніше він намагається відновлювати їхні історії, звідки вони взялися, кому належали і що сталося з їхніми господарями. Виходить, не завжди такою масштабною і страшною була трагедія того часу. Я сам точно не розумію, навіщо це роблю. Це і сімейна історія, і пам'ять про 6 мільйонів загиблих. 6 мільйонів не можуть промовляти одночасно, коли думаєш про таку кількість, уявити її неможливо. Але коли береш скрипку, то бачиш за нею трагедію конкретної людини або сім'ї. Інструмент розповідає про їхні долі. Приблизно 90 інструментів пройшли через його руки. Їхню історію не завжди вдається відновити, але на допомогу приходить уява. Такі інструменти він присвячує різним людям. Ось цю Янушу Корчаку, саме тому польському вчителю, який разом із своїми єврейськими вихованцями пішов у газову камеру. Мені пощастило, що мій син вирішив займатися цією справою. Організовує концерти по всьому світу, возить інструменти на виставки і в музеї. Вони подорожують із міста в місто, із країни в країну. І все це дуже нетривіально. І я щоразу дивуюся, невже в нас вийшло? Вони звучали на всіх континентах. Для кожного музиканта велика честь зіграти на скрипці Амнона, бо коли смичок торкається струн, звучать голоси мільйонів. Безвинно загиблих та врятованих. І їхня мелодія дарує надію на перемогу у людях людяності. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці тижня, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Продовжуємо подробиці тижня. Ось що у нас далі. 14 тисяч футбольних полів, на яких стоять 500 пірамід Хеопса. Чому в Україні щороку збільшуються сміттєві піраміди, а переробних заводів не будують? Та хто заробляє на відходах? Королі та Закарпаття. Яке українське вино подавали на стіл угорським правителям? Хто сьогодні вирощує на Закарпатті королівські напої? І чому їхнім технологіям міг би позаздрити сам Андріано Челентано? Нідерландські торги з відлунням у прикарпатських квартирах. Як через рекордні ціни на газ в Європі в Івано-Франківську зважились на комунальний експеримент? І навіщо влада хоче встановити в кожній квартирі котел? Найдорожчі 6 годин у світі. Як через одну помилку програмістів стався найбільший збій соцмереж на планеті. А Цукерберг щосекунди втрачав по 7,5 мільйонів гривень. І скільки особистих даних українців встигли вкрасти хакери?
Велике прибирання. В Україні почали масштабну перевірку сміттєзвалищ, бо з цим в державі біда. Стихійні звалища та офіційні полігони, які вже вичерпали свій ресурс. Ось один приклад. Звалище у Нових Петрівцях, куди приїжджала Держекоінспекція. Офіційно його територія 3 гектари. Реально – більше 20. Величезні території країни просто завалені сміттям. В результаті – збитки екології, збитки державі. Хоча цю брудну проблему можна перетворити на прибутки. Як у Європі заробляють на відходах і чому в Україні поки не можуть дати їм раду, про це говоритимемо докладно та спершу сюжет мого колеги Богдана Вербицького і Тетяни Логунової. Ми те, що ми викидаємо. Одна людина в Україні виробляє приблизно 400 кілограмів сміття. Яке потім вивозять, у найкращому випадку, на полігони. Проблема не зникає, проблема накопичується. Бо сміття дедалі більше. А з переробкою як? Ніяк, в прямому сенсі цього слова. Чому ми проінспектували легальні полігони? Ми проводимо зараз технічну рекультивацію Хребовицького сміттєзвалища. А ще знайшли смітник у кілька гектарів у столиці. Скільки їх в усій країні, куди їде сміття з наших будинків, а куди – з європейських. Чайки. Вони тут усюди. В небі, на стовпах та деревах. Але запах далекий від морського бризу. Ми на полігоні твердих відходів номер 5. Це одне з найбільших легальних звалищ в Україні. У порядку 65 гектарів. В 2006 році він був введений в експлуатацію, оскільки це інженерна споруда, яка будувалася, а не просто місце, куди придумали вивозити сміття. Не просто, бо тут на полігоні все продумано. Будь-який сміттєвоз сюди не заїде. Головною вимогою є повне обстеження автомобіля від радіаційного замірювання до зважування. Для цього вантажівки заїжджають на ось таку платформу. Цей автомобіль важить повністю весь 30 тонн. Це значить, що він привіз сюди 14 тонн відходів. Твердих, тобто побутове сміття, пляшки, скло, упаковки, загалом усе, включаючи органіку. Цей полігон працює цілодобово. За день тут вивантажується більше 100 машин. Раніше на звалищі діяло 2 карти, тобто місць, де скидали непотріб. Але першу вже закрили, бо переповнена. Їдемо туди. Дорогою бачимо упакований пластик. Його звідси вивезе лише 1 фура. Але чому так мало? Для того, щоб його забрати сміття, воно повинно бути комусь потрібне. Воно в Україні комусь потрібно? От ми проїхали мимо оцих тюків з пластиком. Оце те, що в Україні потрібно. Той пластик, якому не дали шансу на друге життя, дуже повільно вмирає тут. На цьому місці вже захоронено близько 10 мільйонів тонн твердих побутових відходів. Чому так багато? По-перше, сюди звозять більше половини сміття з Києва та області. По-друге, сміття в Україні не переробляють, а тільки захоронюють. З 100% сміття переробляється 3-4 до 5%. І це проблема. Тому нам потрібно в часі, щоб співпало дві речі. І завершення ресурсу п'ятого полігону, і створення альтернативи. П'ятий полігон уже готують до рекультивації. Коштуватиме вона 400 мільйонів гривень. Цю гору сміття засиплять щебнем, постелять спеціальну мембрану, а зверху – родючий ґрунт і нове життя. Залишиться лише ємкості для концентрату і фільтри, що його очищують. І поки у столиці будують плани, у Львові вже почали. Щоправда, готувалися довго. Це звалище відоме на всю країну. Пожежа на Хребовицькому полігоні стала проблемою державного рівня, бо Львів опинився у сміттєвій блокаді. Та зараз тут кипить робота, бо почали рекультивацію. Дегазація, очистка фільтратів і правильне виположування схилів і куполу – це є рекультивація, це є комплексна рекультивація. Закінчення проекту – це є наступний рік 5 липня. Перетворення полігону коштуватиме майже 18 мільйонів євро. Гроші дав Європейський банк реконструкції та розвитку. Сміття закривають спеціальною плівкою, а концентрат викачують у штучні озера. Далі – очистка. Чи ефективно? Директор комунального підприємства перевіряє для нас ексклюзивно. Це є фільтрат, який був на вході, і це є фільтрат, який є на виході. Це є вода. Пахне як водичка. Ну ж, попробував, воно спеціально для Індера. Ви ж не часто приїжджаєте до нас в гості. Може, ви хочете? Ні.
Дегустацію пан Тарас проводить якраз на тлі закритого полігону. Висота цього сміттєвого терикону від нижньої точки до верхньої точки приблизно більше 100 метрів висоти перепаду. Але таке вирішення брудної проблеми, як рекультивація, яку вже роблять у Львові і планують у Києві, можливо лише на офіційних полігонах. 22% населених пунктів в Україні взагалі не мають неохоплені системою збирання, перевезення відходів. Тож у результаті більшість ось таких пейзажів – це стихійні смітники. 30 тисяч сміттєзвалищ. Більша частина з них, 80%, нелегальні. У це важко повірити, але ми у столиці. До найближчого багатоквартирного будинку звідси 1,5 кілометри. Це хвилин 20 пішки, а до озера 500 метрів. І сміття тут усюди. Якщо поїдете туди, доїдете прямо до сміттєспалювального заводу. Але, судячи з цих завалень, звозить підприємство далеко не все. У серпні 20-го, ще у травні і у вересні, тут була масштабна пожежа. Горіло 300 квадратів відходів. Місцями рівень сміття сягав 4 метрів. Потім звалище вирішили ліквідувати, але воно, схоже, відроджується. А це ті, хто курує цей процес. Сміття сюди звозять регулярно. Та тільки ділки побачили камеру, навіть не все сміття відвантажили, втекли. Асортимент сміття величезний. Від побутових відходів до будматеріалів та меблів. І такі звалища по всій країні. Бо викинути нелегально сміття просто дешевше. В них є тільки авто. Оце грузове вантажівка, яка забирає ваше сміття, везе його там 10 кілометрів до лісу, викидає його там і все. За це вони на кожну тонну мають свої 5 гривень. Таку історію годі уявити в Європі. В Німеччині навіть є так звані сміттєві детективи. Їх викликають навіть, якщо хтось ризикнув залишити мішки з сміттям просто на вулиці. Не те, що звозити не потріб фурами. І штраф за пакет відходів – кілька тисяч євро. Але такий порядок тут був не завжди. Смердюче звалище та завалені відходами полігони таке бачили і в Німеччині. Щоправда, давненько, років 40 тому. Тоді екологи навіть попереджали, ще трохи і країні загрожує сміттєвий інфаркт. Німці чекати не стали і розробили ефективну систему сортування та переробки. Синій для паперу, коричневий для решток їжі, жовтий для пакування, там контейнери для скла, окремо для прозорого, темного та зеленого і нарешті чорний бак для нерозсортованого сміття. Такі майданчики є біля кожного житлового будинку і саме тут починається процес переробки відходів. Викидати в один контейнер недоїдки, пластики, недопалки – тут поганий тон. Ба більше, навіть питання, чи сортуєте ви сміття, викликає щирий подив. Звісно, що сортую заради кращого майбутнього. Я не хочу шкодити довкіллю. Сміття вивозять за чітким розкладом. Приміром, у понеділок комунальні служби забирають папір, у середу – біовідходи, а у четвер – пластик. Контейнери ще й перевіряють. Тут мають бути упаковки, а це не упаковки. Люди думали, що ми не помітимо. Ні, цей контейнер ми не беремо. Різні контейнери відвозять на різні станції переробки. Скляні вироби подрібнюють і виготовляють з них нові пляшки або посуд. Рештки їжі йдуть на компост, який продають фермерам. Пластик відправляють на переробку. Несортоване ж сміття спалюють, а енергію використовують для виробництва електрики та опалювання будинків. Опалювати енергію з відходів хочуть і в нас. Принаймні, у Львові мають побудувати перший в Україні сміттєпереробний завод. Кінцевим продуктом, який буде на нашому комплексі, це є РТФ-паливо. Це є паливо, яке буде використовуватись як замітник вугілля, газу чи електрики на цементному заводі. Також його можна використовувати, як ви бачите, з моєю спиною, наприклад, ТЕЦ. Але такі ініціативи поки точкові, бо сортування і переробки сміття в нас нема. З полігонами біда. А все тому, що відсутнє системне бачення, як очистити країну. Уряд ініціював перевірки, насамперед, аби зрозуміти масштаб біди. Але на законодавчому рівні поводження з твердими відходами і досі не врегульоване. Законопроект валяється в парламенті вже більше 10 років, а сміття і нині там. Богдан Вербицький, Христина Гашенко, Тетяна Логунова, Сергій Килимник та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Що потрібно робити негайно, аби Україна не потонула у власних відходах, я вирішив запитати у Андрія Мальованого, голови Державної екологічної інспекції України. Пане Андрію, вітаю, дякую, що завітали. Добре. Скажіть, будь ласка,
Чи відома точно та цифра, скільки в Україні нелегальних, незаконних сміттєзвалищ загалом? І питання по легальних полігонах вдогонку, чи всі вони працюють екологічно? Загалом потрібно в першу чергу уявити загальну площу сміття, яке покриває територію України. Це порядка 9 тисяч гектарів сміття, сміттєзвалищ. Це приблизно площа такого міста, як Кременчуг або міста Хмельницький. За результатами перевірок чи державного нагляду і контролю, іншу кілька цифр таких приведу, це в цьому році нарахованих збитків за засміщення земельних ділянок більше 250 мільйонів гривень. Загалом порушень, порядка 10 тисяч порушень встановлено в цій сфері. Навіть ті сміттєзвалища, які умовно легальні, третина з них приблизно також є з порушеннями. Сьогодні говорили про п'ятий полігон, не найгірший, та полігон, який має систему очистки фільтрату, відводиться газ, метан, який утворюється в тілі полігону. Ну, в ньому також є порушення природоохоронного законодавства. Але, наприклад, інший полігон в Нових Підгірцях, Нових Петрівцях, перепрошую, це КП «Комунальник», який ми нещодавно перевіряли. Документи оформлено. Ви інспектували цього тижня, тому знаєте оновлені так, дані. Так, так. Свіжі. Як приклад, як кейс наведу такий, що площа, яка дозволена для зберігання відходів, там 5 гектарів, а фактично відходи розміщувалися на території порядка 20 гектарів. І не відводився ні газ, який у тілі полігону утворюється, неналежним чином зберігались відходи, тобто збитки державі, збитки екології склали порядка 55 мільйонів. Ви назвали вражаючі цифри, а які от, чи є цифри наслідків для екології, яке лихо несуть усі ці нелегальні звалища? Ну, насправді, як і фільтрат, так і оті шкідливі речовини, які містяться в нелегальних сміттєзвалищах, нелегальних полігонах, вони потрапляють, забруднюють ґрунти, забруднюють підземні води. В результаті ці шкідливі речовини, це великий спектр шкідливих речовин, потрапляють у води Світового океану. І мільйони тонн на сьогодні у водах Світового океану мікрочасток пластику, які потрапляють у флору і фауну, що існує в екосистемі. І фактично це велика загроза для майбутнього, для нашого з вами здоров'я. Ну, на всьому ж винні не лише українці, лише люди. Чому, от, наприклад, у багатьох населених пунктах досі немає нормальної інфраструктури? В маленьких містах, селах сміття навіть не вивозиться. Люди часто викидають його за подвір'я, не на полігоні, десь в кар'єрах, в лісах, спалюють і так далі. Загалом в Україні близько 22% населених пунктів взагалі не охвачені системою збирання сміття. Наприклад, в Закарпатській області це порядка 40% населених пунктів. І, мабуть, ми знаємо про те, що те сміття в Закарпатській області, які в цих гірських населених пунктах генерується і просто кидається біля там присадибних ділянок, потім під час водопілля піднімається і потрапляє у річки гірські, далі в річку Тису і навіть за пластикові відходи потрапляють до інших країн, таких як Угорщина. Тому, мабуть, в першу чергу треба дійсно прийняти в Верховній Раді законопроект 2207-1Д, це законопроект про управління відходи, який є в цілому, який прийнятий вже в першому читанні нещодавно, я сподіваюся, буде якомога швидше прийнятий у другому, який вводить принцип розширеної відповідальності. От що зміниться після ухвалення цього законопроекту, я хотів запитати? В першу чергу буде введено поняття ієрархії відходів. Угу. Це основний такий рамковий законопроект, який дозволить прийняти секторальні, підзаконні нормативно-правові акти і про тароупаковку, про акумулятори, батареї та інші відходи. І вводиться поняття розширеної відповідальності виробника. Тобто виробник, який генерує будь-яку продукцію, має забезпечити утилізацію, безпечну утилізацію тих відходів, що в результаті утворюються. Інакше заплатити певні великі кошти за спеціальні фонди для будівництва інфраструктури, будівництва полігонів. Також вводиться обов'язково муніципальний оператор у таких громадах, які більше в населених пунктах, які більше 150 тисяч чоловік населенням, має бути визначено оператор для роздільного збирання, для забезпечення системи поводження з відходами. Обов'язково ієрархія планів відходів, національний план управління відходами, регіональні плани і потім в населених пунктах схеми санітарної очистки. Тобто аналіз загального обсягу утворення відходів, визначення перевізників для подальшої утилізації, будівництва комплексів, будівництво
сміттєспалювальних комплексів, будівництва сміттєспалювальних заводів. Адже в нас на сьогодні в Україні лише один сміттєспалювальний завод «Енергія», який існує в місті Києві, який лише четверту частину відходів міських, тільки київських міських відходів, приблизно четверту частину зможе утилізувати. Тому, на жаль, і така статистика не втішна, як 95% і більше захоронення відходів того, чого немає у розвинутих країнах світу, розвинутих країнах Європи, до яких ми йдемо. Тому вкрай необхідно якомога швидше прийняти цей основний законопроект, закон про управління відходів. Досить багато сучасних європейських принципів собі міст. Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що це відбудеться, тому що, ну, якось дуже прикро, що те, на чому Європа і весь світ навчилися заробляти, зараз нас просто отруює, і що найстрашніше, буде отруювати наші покоління. Дякую вам за цю розмову. Андрій Мальований, голова Державної екологічної інспекції України, відповідав на мої питання. На все добре, пане Андрію. Цього тижня ціни на газ на європейських біржах сягали захмарних висот – $2000 за 1000 кубів. Та, досягнувши піку у четвер, буквально за кілька годин, вони обвалилися майже удвічі. Ринок перегрівся, пояснюють економісти. Але такі гойдалки змушують європейців та українців задуматися, скільки ж доведеться платити взимку. Влада заспокоює, хвилюватися не варто. Для побутових споживачів діятиме річний контракт і тариф не перевищить 8 гривень за куб. Для бюджетної сфери 13,5 гривень за куб. Про це підписали меморандум із «Нафтогазом». Та влада на місцях на меморандуми сподівається не надто. І зараз для всіх завдання номер один – пережити зиму. Аби зменшити фінансовий тягар, цілі міста переходять на індивідуальне опалення. Але які плюси та мінуси такого переходу? Скільки це коштує бюджету міста і бюджету кожної сім'ї? Жанна Дучак все порахувала. На нього переходять і квартирами, і будинками, містами, і навіть регіонами. Область майже повністю перейшла на індивідуальне опалення. А що робити тим, хто не хоче переходити на індивідуалку? Цей процес набирає обертів. І мешканцям треба зрозуміти, що час централізованого опалення поступово відходить. Автономне чи централізоване? Яке опалення вигідніше і безпечніше? І якими будуть наслідки масового встановлення в квартирах індивідуальних котлів? Вот показывает вот эти вот две чёрточки, что батареи не включены. Вмикати в своїй квартирі батареї чи ні, та на яку потужність, Тамара Володимирівна вже давно вирішує сама. Жінка живе в Ужгороді і в неї вдома індивідуальне опалення. Від централізованого від'єдналася 14 років тому і досі не може натішитися. Мені казалось, ми збросили з себе якийсь груз такий непосильний. Тому що, як тільки починалося включатися вот це отоплення, к этим батареям ложишся, прислушуєшся. Якщо у тебе не прорвало, прорвало у кого-то, стоять. Як весь виключають, ні у кого тепла нету, поки це відремонтують. А ще захмарні платіжки і тарифи, які постійно зростали. Перед тим, як люди вже повністю відключались, многие були такі должники, страшне діло. І в суд на них подавали, і все, тому що вони не могли потягнути цю всю систему. Тож, у середині 2000-х багато українців масово почали переходити на індивідуалку. Не тільки в Ужгороді, а й в інших закарпатських містах. Вартість газу для населення, для опалення побутовими споживачами була істотно меншою, ніж вартість газу для теплокомуненерго. Різниця доходила там в два і більше разів. Це створювало таку певну ілюзію дешевості індивідуального опалення порівняно з централізованим за рахунок просто банальної ціни на газ. І це мотивувало людей переходити на індивідуальні системи. Дійшло до того, що частина людей навіть не зверталася по дозволи. Самовільно відмикали труби і переходили на індивідуальне опалення. Теплоенерго грузли в боргах і просто вмирали. Кожен наступний опалювальний сезон для закарпатських міст здавався дедалі важче. Фінансові діри тепловиків латали з міського бюджету, аж доки в Ужгороді цю проблему не вирішили радикально. Котельні просто закрили. І столиця Закарпаття стала першим в Україні містом, яке відмовилося від централізованого тепла. Когда нас перевели на автономное вот это вот отопление, мы с радостью на это пошли. Затоплення, прориви труб, холодні батареї і захмарні платіжки. Про ці проблеми давно забули і жителі Чорткова на Тернопільщині. Остальну котельну в місті закрили ще 5 років тому. Нас, так сказати, поставили перед фактом, що вже оставалось немного таких квартир. Волі-неволі прийшлось перейти на індивідуальне. Бо іншого виходу, каже тутешній мер Володимир Шматько, у них не було. У Чорткові у 2016-му центральним опаленням користувалися лише трохи більше 20 будинків. Решта – це
та 200 висоток були на автономці. Тож тягнути далі теплоенерго стало недоцільно і дуже дорого. Як і на Закарпатті, міська рада допомогла містянам оплатити встановлення котлів. Були різні цифри, там комусь 14 тисяч, комусь 10 тисяч, комусь 12 на придбання індивідуального газового котла. Мені лично дали 5 тисяч допомоги. 10 тисяч я брала, так сказати, долг в борг. Ну, нічого, потихеньку розчиталось. За останні 20 років Україна вже втратила 45% централізованих систем. Що ж стало спусковим гачком? Чи можна і чи треба зупиняти процес? Ну, от є платіжка за лютий, за який ми заплатили саму високу ціну 6,5 тисяч. Ви розумієте, як це багато? Так, ну? Це тільки за тепло? Це тільки за тепло. Франківчанка пані Ілона показує свої торічні платіжки за тепло. Суми космічні. Цього року, прогнозує, будуть ще вищі. Тож жінка ще влітку відключилася від централізованого опалення. Не заробили ще грошей, кредит брати такий великий теж не хочемо. Ми хочемо за цей рік відкласти, бо це десь 100-150 тисяч треба. Тому ми в 2-3 кімнатах поставимо просто калорифер і якось цю зиму протягнемо так. У будинку, де живе Ілона, від централізованого опалення вже відключилися понад половину мешканців. І чим більше сусідів переходили на індивідуалку, тим дорожчою ставала послуга для неї. Ми 5-й поверх на центральному теплі, ніби, а 4 поверхи відключені. І як нам пояснювали, що ми платимо, там ще гріється підвал, що ми за всіх сусідів, які відключили, відключились, платимо ще за тепло в підвалі. Зрештою, це стало другою причиною, чому Ілона вирішила відключитися від централізованого опалення. Хоча перейти на індивідуальне річ справді не дешева. Власникам однокімнатних квартир доведеться викласти близько півсотні тисяч гривень, двокімнатних – 60-70 тисяч. Але враховуючи ціни на тепло, ці гроші окупляться за кілька років. Загалом, нині в Україні є лише два законні варіанти переходу на автономку. Перше – поквартирно. Тільки в випадку, якщо на момент вступу в дію цього закону в будинку було вже більше 50% абонентів відключених. Інший варіант – це виключно цілим будинком. Тобто треба організувати збори, вирішити це питання, і при цьому відсоток досить великий. Тобто відсоток має бути не менше 75% погодження від співвласників. І жителі міста активно цим користуються. За 2020 рік дозволів на отримання переход на індивідуальне опалення отримали 115 будинків, і якщо я не помиляюсь, в цьому році 53 будинки так само виявили бажання відмовитись від централізованого опалення. І цей процес іде. На відміну від України, де триває масовий перехід на опалення індивідуальне, Європа навпаки повертається до централізованого. Британія з 25-го року заборонила встановлення нових котлів газових. Тобто йдуть ґрунтові теплові насоси, повітряні теплові помпи, в пелетні котли, тобто використання місцевого палива. Але чому? За словами експертів, індивідуалка, крім зручності та економії, приховує купу небезпек. По-перше, найменша аварія на газопроводі і все місто мерзне. Централізовані ж системи можуть підстрахуватися мазутом чи використовувати пелетні котли. До того ж, централізоване опалення є найбільш безпечним. Встановити газовий котел – це пів справи. Перше, треба мати управляючі компанії підприємців, які можуть надавати послуги по обслуговуванню газових котлів. По-друге, треба бути відповідальним, це ж таки газ. По-третє, ми живемо в багатоквартирному будинку. Наша помилка може коштувати комусь життя і сусідам. І таких ліцензованих компаній нині в Україні катастрофічно бракує. Індивідуальне опалення, а воно вимагає відведення оцих газів, котрі утворюються при згорянні побутового газу. Були випадки і отруєння чадним газом, і неправильного встановлення оцих котлів. Централізовані котельні мають, наприклад, вони мають високий комин, тобто димарі, і цей дим не розсіюється між будинками. Парапетні ті котли, котрі виходять просто на стіну і викидають газ просто на стіну будинку. Мешканці будинку і мешканці району дихають цим спаленим газом постійно. Тому замість повного знищення централізованої системи опалення на Заході нині активно проводять її модернізацію. Та це потребує великих інвестицій. В Україні їх просто немає. Ситуація є така, що з кожним роком і мережі погіршуються, і кількість споживачів, які переходять на індивідуальне опалення, збільшується. Бо наочний аргумент – те, що люди бачать у платіжках, є вирішальним. Минулому році я кожен місяць платила майже понад 2 тисячі за двокімнатну квартиру. Я маю приклад, що зять і дочка мають на Мазепи двокімнатну квартиру у них.
третю частину не платять. Тут у Франківську з 800 висоток, на автономці вже майже чверть. І ще стільки ж готується до переходу. Жанна Дучек, Мар'яна Мартин, Зіною Автанас, Юрій Ковальов. Подробиці тижня, телеканал Інтер. За середньовіччя його обожнювали мало не всі королівські двори Європи. Натомість в Радянському Союзі йому оголосили війну і в часи сухого закону майже знищили. Та зараз закарпатське вино – один із головних брендів регіону і туристична принада. Наша Мар'яна Мартин власноруч спробувала зібрати виноград і власноніж зробити з нього вино. Що з цього вийшло? Давайте подивимось. Закарпаття – край, який важко уявити без винограду. Солоденький. А де виноград, там і вино. Мама мія. Ще середньовіччя закарпатське вино подавали на стіл мало не всім угорським правителям. Його продавали в Європі, а секрети виноробства передавали від батьків до синів. Але в чому секрет справжнього закарпатського вина? Наскільки просто виростити, зібрати, а згодом перетворити виноград на напій богів? Урочище Мала Гора. З вершин відкриваються неймовірні краєвиди. Всі 70 гектарів вкриті виноградниками. Але пішки добратися до них непросто. Сідаємо на позашляховик. Тут самий гарний виноградник в Україні. Збір винограду у цих садах стартував ще місяць тому і триватиме аж до листопада. Зазвичай тут між ряддями трудяться десятки працівників. Сьогодні на підприємстві вихідний. Мерло, мускат, пінонуар – це тільки кілька сортів винограду, які можна зібрати тут, на Малій Горі. Я ж секатором іду між ряддя, де росте Кабарне Савіньйон. Його тут 11 сортів. Із Кабарне Савіньйон виходить чудове червоне сухе вино. Зараз перевіримо, наскільки легко мені піддасться виноградний лідер. Для початку беру ящик, далі короткий інструктаж. Звільняємо його від листя, якщо нам заважає. І у основи обрізаємо. За словами виноградаря, аби заповнити ящик, потрібно всього 15 хвилин. Цікаво, за скільки справлюся я? Із одного гектара тут збирають близько 8 тонн винограду. Детально відбирають кожне гроно. Зіпсовані викидають. Аби майбутнє вино було найкращим, за виноградом доглядають люди різних професій. Одні зрізають плоди, аби виміряти кислотність, цукор, pH. Інші вираховують, коли можна почати збір того чи іншого сорту. За цією технічною зрілістю слідкує наша команда агрономів та виноробів. У нас є трактористи, у нас є відповідальні люди, які перевозять цей виноград. Окрім великих компаній, на Закарпатті виноград вирощують і звичайні селяни. Чи не у кожній хаті в будь-якому селі є лугош, навіс з виноградом перед оселею? Пан Іван із села Минай свій виноград зібрав буквально вчора. Столовий виноград білий. Цей сорт Ізабела. Є тут корч Тремінера. І для того, аби зібрати виноград, йому не потрібно винаймати бригаду спеціалістів. Я кум і сусід, і за один день виноград зібраний. А це півтони винограду. Як думаєте, скільки мені одній знадобилося часу, аби зібрати свій перший ящик? Професійні виноградарі це роблять за 15 хвилин, а я... Свій перший врожай винограду я збирала майже годину. Ящик доволі важкий. Тут майже 12 кілограмів. Робота непроста, але доволі вигідна. Бо за підрахунками виноробів, із цих ягід зроблять 10 пляшок вина. Але що роблять з виноградом далі? Як його перетворюють на найсмачніше вино? Період доставки винограду це до 4 годин від часу збору до переробки. На виноробному заводі з допомогою спеціального обладнання ягоди відділяють від гілок. Згодом за допомогою пресу вичавлюють сік. Більшість операцій робить техніка. І сьогодні точно ніхто не давить виноград ногами, як це робив Андріано Челентано у фільмі «Приборкання норовистого». Чавити виноград ногами – справа не з легких, легко це виглядає тільки в кіно. А колись виноградний сік видобували тільки таким методом. Нині ж це просто атракція, яку пропонують туристам за гроші. Все, що ми можемо зробити тепер, це вже буде механізовано. Тобто це є первинне виробництво, яке включає в себе дроблення, пресування, лінія сортування. І значно менша, але з подібними функціями техніка сьогодні мало не у кожному домі. Як вона працює, пан Іван показує нашій знімальній групі.
У цих ваннах виноград настоюється близько 5 днів, м'якне, потім його переганяють через прес, а видобутий сік зливають у спеціальні бочки. Та справжні великі винні закарпатські погреби, про які не одне століття ходить слава, сьогодні можна побачити лише на заводах. І тут зберігаються наші особливі вина, якими ми гордимося. Ми працюємо з червоними сортами, такими як Каберне, Мерло, Піно Нуар і Каберне Фран. По білому вину є Формінт. У пана Івана урожай скромніший, але не менш смачний. Червоне вино, тут рожеве, 2012 рік, тут біле. І тут дворічні вина. Вино бродить близько 2 місяців. Згодом пан Іван зливає його у інші бочки. А винні дріжджі, які дісталися природнім шляхом, теж переробляє. Получається отаке. Така горілочка наша домашня. Виноробство для чоловіка – звичайне хобі. Він його не продає, а тільки частує та дарує друзям. Для винних заводів це, звичайно ж, бізнес. Для нас Олександр відкриває одну із бочок вистояного піврічного мерло. На відміну від міцних напоїв чи слабоалкоголки, дегустація вина – особлива процедура. Ми бачимо, що воно ідеально чистеньке. Також ми дивимося, що воно блискуче. Можемо подивитися ось на маслянистість його, так поганяти по бокалу. Тепер зупинитися і бачимо, що маслянистість по стіночкам стікає. Наступний етап – це оцінка ароматики. Не потрібно соромитись, треба занурити добре ніс в бокал. І що ви відчуваєте в ароматі? Фрукти. Фруктовий фрукти, запах. Які? Білі чи червоні? Навіть не слива. Нам потрібно зробити середній ковток, можливо, навіть середній трошкові порожнині, проковтнути і повітря видихнути через ніс. Ага. Будь ласка. Здається, що все просто, однак це тільки на перший погляд. Бо ж на виноградниках, як на підприємстві, так і вдома, працювати доводиться цілий рік. Якщо ж ви все-таки вирішили зайнятися виноробством, пам'ятайте, вино приносить користь, тільки якщо його споживати правильно і в міру. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці тижня, телеканал «Інтер», Закарпаття. Чорний день соцмереж і чим взагалі загрожують глобальні збої в інтернеті, говоримо після реклами. Продовжуємо подробиці тижня. Життя без соцмереж. Цього тижня мільярди людей у світі були просто шоковані. Фейсбук, Інстаграм, Ватсап майже на добу стали недоступні. Але тільки на інженери Фейсбуку владнали проблему, як віртуальна імперія Цукерберга отримала 2 цілком реальні удари. По-перше, за 6 годин глобального збою Цукерберг збіднів на майже 7 мільярдів доларів. По-друге, колишня працівниця корпорації виклала на загал таємниці соцмережі. Та ще й де – американському конгресі. Чим загрожують ці глобальні збої і чому в Європі прагнуть максимально обмежити цифрових гігантів – про все це з Вашингтона та Брюсселя. Дмитро Ановченко, Олена Абрамович. Масштабний збій. У Фейсбук та Інстаграм не зайти, повідомлення у месенджерах висять, не реагує WhatsApp, а всіма цими додатками щодня користуються понад 2 мільярди людей, чверть усіх жителів планети. Ну а далі – ланцюгова реакція. Коли вслід за Фейсбуком і сервісами, які йому належать, миттєво лягли й інші месенджери. І навіть почалися проблеми у найбільших американських мобільних операторів. Постійні витоки, коли особисті дані мільйонів користувачів потрапляють до хакерів. Гучні звинувачення у зловживанні довірою людей. Із Фейсбуком у Брюсселі справжня юридична війна, давня і запекла. Штраф на 110 мільйонів євро, низка антимонопольних розслідувань та підозри у неправомірному використанні даних. І на додачу до всіх проблем ще й звинувачення інсайдера – людини, що працювала у штаб-квартирі і скопіювала купу документів. Соцмережа, переконують, свідомо порушує всі норми і правила, щоб заробити побільше. Все це – теми, які не сходять сьогодні з перших шпальт. Ось, наприклад, на обкладинці журналу «Тайм» – портрет Марка Цукерберга, на якому з'являється віконце із пропозицією видалити соцмережу з мобільного. Це, звісно ж, іронія, але натяк більш ніж прозорий. Що сталося, станом на тепер вже відомо точно. Облажалися інженери самого Фейсбуку, переплутали налаштування. Інше, набагато важливіше питання – а чому помилка в одній, нехай і суперпотужній компанії, призвела до того, що як картковий будинок посипався
посипалася і решта сервісів. Чому почалися проблеми навіть у мобільних операторів? Відповідь шокує. Фейсбук із його вбудованим месенджером, інстаграмом і додатком WhatsApp фактично підім'яли під себе ринок. Решта компаній мають скромну долю. Та коли стався збій, до них масово побігли люди і сервери не витримали. І виявилося, що немає жодного плану дій. Потрібно ж було заздалегідь подумати, замість того, щоб, як зараз, всі рішення ухвалювали просто по ходу. А Фейсбук взагалі не був готовий до такої ситуації. Наступного дня ще одна катастрофа. Але тепер вже не технічна, політична. Ця жінка – інсайдер, за статусом така сама, як і неназваний досі чиновник, через скаргу якого Трампу оголосили імпічмент. 37-річна Френсіс Хауген 3 роки пропрацювала у штаб-квартирі Фейсбуку. Її весь цей час копіювала для себе внутрішні документи. А тепер звинувачує колишнього роботодавця у всіх смертних гріхах. Не знаю, чому стався збій, але знаю точно, весь цей час, поки Фейсбук не працював, він не міг поглиблювати розділення між нами, підривати демократію та змушувати дівчаток і жінок переживати щодо свого тіла. Головне, що стверджує Френсіс, мовляв, перші особи компанії чудово розуміють небезпеку політичних постів, які розділили Америку. Булінгу і хейту, із яким начебто борються, але каже, все це на словах, бо скандальний контент не просто не блокують, розганяють. Більше конфлікту, більше реклами. Керівники компанії чудово знають, як зробити соцмережі безпечнішими, проте не роблять таких кроків, бо астрономічні прибутки для них важливіші за людей. І тепер все залежить від того, які саме секрети Хауген змогла викрасти, і чи мала вона спільників в корпорації. Якщо так, і в її руках конкретні докази, ті ж програмні алгоритми, для Фейсбуку все дуже серйозно. І у Штатах зараз активно заговорили про небезпеку, що всі ми, від пересічних користувачів до чиновників найвищого рівня, глав держав, надто сильно покладаємося на IT-монстрів. Надто багато влади над собою їм віддали. Люди, довіривши чутливу інформацію з чатів і персональних сторінок, держави, обравши саме соцмережі як засіб комунікації із населенням. І у Європі дуже давно про це думають. Тут шукають можливість взяти IT-гігантів під контроль. Навіть пропонують повністю заборонити так звану таргетовану рекламу, коли штучний інтелект сам підбирає, які ролики вам підсунути і як загітувати щось купити. Єврочиновники готують для цього окремий закон про цифрові послуги і сподіваються ухвалити його наступного року. Уявіть, що хтось стукає у ваші двері кожні 5 хвилин, намагаючись щось вам продати чи змусити щось робити. Абсолютні незнайомці, які знають про вас усе. Не лише куди ви ходили, що робили, з ким зустрічались, хто ваші родичі, а й інтимні речі, смаки, звички, бажання, роздратування та радощі. А щоб взяти під контроль цифрових гігантів, від сплати податків до вимог щодо реклами, регулювання пропонують віддати тим країнам, де розташовані штаб-квартири компаній. Убивчим доказом того, що соцмережі вийшли за межі віртуального світу, став Брекзит. Втрата найбільшого члена ЄС Великої Британії сталася великою мірою за допомогою інтернету. Британська журналістка Керол Кедворалд розповідає, одразу після референдуму поїхала до свого рідного містечка, де абсолютна більшість жителів проголосували за вихід із ЄС. І почула від людей набір жахалок. І Туреччина, кажуть, скоро буде у Євросоюзі, а з неї у британські міста приїдуть гастарбайтери. І смішно, але факт, Брюссель заборонив британцям захищати ведмедів, усі скоро вимруть. Все це люди читали у Фейсбуці і вірили, а зараз ці повідомлення зникли. Архіву реклами, яку показували людям, не існує. Неможливо перевірити, які дописи були у них у стрічці новин. Жодних слідів. Саме під час Брекзиту запрацювали тепер уже відомі на весь світ ботоферми, коли 500 людей щодня пишуть по 120 коментарів на день під різними псевдонімами. Виявилось, що реклама у соцмережі налаштована так, аби зіграти на найбільших страхах. І найголовніше, неможливо визначити, хто її оплачував. У Британії суми, які можна використати на виборах, обмежені, бо у 19 столітті люди буквально возили вулицями тачки грошей і купували виборців. Тому були ухвалені жорсткі закони, та вони більше не працюють. На інтернет-рекламу ви можете витратити скільки завгодно, і ніхто про це не знатиме. І миритися із цим в Європі не хочуть. Прагнуть не покладатися на добру волю модераторів, а зобов'язати компанії боротися із мовою ненависті, сервісами з продажу незаконних товарів, а також маніпуляціями щодо покупців і, головне, щодо виборців. Тому
у ЄС розробляють пакет законів, які мають регулювати цифровий світ. Кажуть, Фейсбук не може бути віртуальною державою, яка живе за власними правилами. Закони мають бути тут цілком реальні. У документах, які скопіювали інсайдер, а це десятки тисяч сторінок, є й внутрішнє дослідження Фейсбуку, де записано: «Сьогодні ми здатні збільшувати рівень ненависті в суспільстві на 3-5% і на 0,5% збільшувати рівень насильства». Здавалося б, ну що таке 0,5%? Але у Штатах щороку стається 75 тисяч пограбувань, 11 тисяч вбивств, мільйон крадіжок і ще більше нападів. І якщо і справді мережа здатна збільшувати все це одним тільки підбором повідомлень і роликів, то це вже питання не тільки моралі, а й національної безпеки. З Вашингтона і Брюсселя Дмитро Анопченко і Олена Абрамович. Подробиці тижня, телеканал Інтер. На цьому все. Дякую, що дивились «Подробиці тижня».